Порфірій Анатолійович, голова комісії з питань екології, трасани про користування Полтавської обласної ради. Тільки дивитесь на мене. Розкажіть, будь ласка, от, де ми зараз знаходимося і в чому тут ці проблеми? Ми заходимо зараз на дамбі, яку підмиває, яка руйнується, і якщо не прийняти досить швидких якихось дій по її захисту і відновленню, то восени та взимку може селище залишитись без дороги і просто бути відрізаним. Це єдина дорога до селища? Це ж єдина дорога до селища, так. Село далі, ми говоримо? Шмалівка. Які варіанти от, найперші зараз такі, які можна прийняти? Проблема в тому, що юридично ця дамба відноситься до Черкаського управління водного господарства. І тут наше Полтавське обласне не має, скажімо так, фажерів і можливості тут щось робити. Тобто ми можемо єдине, що зробити, це звертатися до керівництва управління у Києві і ініціювати виділення коштів для них, щоб вони могли хоча б зараз за літо до осені зробити роботи в плані насипання гранитного відмостку і забезпечити уберегти від руйнування саму дамбу, яка, ну, які